ні обставин, нічого. По моєму чоловіку конкретно, що виходили на позиції, почали бити FPV, і все, і зв'язок з моїм чоловіком пропала. На питання, ви піднімали дрони, мені сказали, ви знаєте, скільки стоїть дрон? Ну, я вважаю, що дрон не коштує більше, ніж життя наших хлопців. Нас ніхто не чує, з нами ніхто не бажає спілкуватись. Іноді доходить до того, що просто представники частини не хочуть брати слухавки і щось адекватно відповідати. Це дуже важко, перепрошую. Тому що нам багато обіцяють, але мало для цього роблять. Ми хочемо, щоб нас усіх почули. Ми хочемо, щоб знали кожного героя у обличчя. Їх туди не посилають, вони туди йдуть самі. Захищати кожного з нас. Захищати ненароджених. Захищати свободних та вільних. Захищати наш сон. Мене маленька дитина вдома чекає папу. Він кожного дня питається, де мій папа. А я не знаю, що йому відповісти. По сьогоднішній день у нас інформації ноль. Командування мовчить. Акту службового розслідування немає. До нас всі хамські відповідають. Кожен. Кожен відповідає хамські. Та що це за ставлення?